Ось і підходить до завершення ще один навчальний рік. Не дивлячись на те, що він був не схожий на попередній, був складний, проте він був теж результативним для освітньої галузі нашого міста. 56 учнів здобули перемогу у 16 предметних олімпіадах на обласному рівні. Позитивним є те, що нашу скарбничку освітянську поповнювали учні шкіл номер 1, 7, 11, 12, школи номер 3 колегіум, ліцею школи «Лідер» та гімназії імені сенатора. Найбільше перемог учні здобули з англійської та української мов та історії. Гордістю нашого міста є і перемоги смілянських школярів у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт. 41 учень, представник шкіл номер 1, 6, 10, 11, 12, 15, школи номер 3 колегіум та гімназії представляли наше місто і здобули перемоги в обласному етапі. На їх рахунку 2 перші місця, 21 друге та 31 третє. 7 учнів відзначені грамотами. Приємно, що представники шкіл номер 7, 12, ліцею школи «Лідер», гімназії та школи номер 3 колегіум повинні були представляти Черкащину на всеукраїнському рівні. Проте війна не дозволила справдитись дитячим мріям, їхнім можливостям. 7 школярів нашого міста стали і переможцями обласного етапу міжнародних конкурсів імені Тараса Григоровича Шевченка та Петра Яцика. За перемогами школярів стоїть титанічна праця наших вчителів. Дякуємо вам, шановні колеги, за підготовку переможців. Вам, любі діти, за здобуті перемоги на обласних етапах олімпіад та конкурсів. Вам, шановні батьки, величезне спасибі за підтримку своїх дітей. І всім вам велике щире спасибі за створення іміджу нашої освіти на теренах Черкащини. Зичимо всім вам міцного здоров'я, творчих здобутків у всіх починаннях, енергії, сили, миру, спокою і віри, звичайно, в перемогу. Все буде Україна!